Пане Іване, вітаю, вітаю вас. Дякую, що прийшли. По-перше, вітаю вас із отриманням стипендії, тому що, от нагадаю, нашим слухачам Стенфорд обрав стипендіатів лідерської програми. Від України поїде троє людей. Це Наталя Микольська, заступниця міністра економічного розвитку і торгівлі. Іван Примаченко, наш гість, засновник освітньої онлайн платформи Прометеус і Олександра Устінова, це членкиня правління центру протидії корупції. І ось це така лідерська програма. Степенд. Стипендіати вивчатимуть лідерські навички, основи демократичного розвитку суспільства, отримають закордонний досвід, який зможуть застосувати для розвитку громадянського суспільно-політичного культурного життя України. Ну так принаймні пишуть про це. Ось на сайті Студвей, де розповідають про тих хто скільки який був конкурс? 700 людей. Там був конкурс, три людини на місце. Тобто ага. так. Ну, дуже круто. Вітаємо вас. Дякую. Як довго ви до цього йшли? Чому вирішили саме туди поїхати навчатися? От чому ви для себе вибрали саме такий варіант додаткової освіти? Угу. Так, ну насправді я подавався другий раз. Перший раз я не прийшов, в тому числі і за віком, бо я подавався формально не відповідаючи критерію мінімального віку. Мені було 27, а тільки цього року виповнилося 28. А, а там 28. які вікові обмеження? Це мінімум з і до З, а до немає, але ага. ну, якби. Ясно. відповідно, в принципі, я хотів саме цю програму, не магістратуру за кордоном, а саме цей не fellowship. маски, не фулбрет. Як ні, це ні, часто? Ні, деш. Абсолютно uh -huh. причина була перше, те, що ця програма дуже гнучка. Тобто, в ній учасники самі обирають власний проект. І вони самі обирають, як його втілювати. Тобто, ви можете самі комбінувати, які класи вибираєте, скільки часу ви проводите в. В Стенфорді скільки часу поза Стенфордом, а зануючись в активності по вашій галузі, там в Каліфорнії, в Сполучених Штатах Америки. Як ви подорожуєте, відвідуєте конференції, а, займаєтеся ви з ним? Ви вибрали це, там. Так. Ви будете навчатися, чи там є певна якась нот, е, загальна програма? Чи у вас є ваш фах, за яким конкретно ви собі вчитесь? Саме в цьому і плюс, що кожен учасник. Під себе конструює програму, під себе конструює всі свої активності під час навчання. Там є ментори, які спільні частково для всіх, але тим не менше, в тому числі Френсіс Фукуяма. Але тим не менше, кожен дуже індивідуалізовано буде навчатися. А ви собі на чому будете робити акцент? Мій проект це майбутнє освіти. І а, як побудувати це майбутнє в Україні? Мене цікавить а, головне питання, яке мене цікавить це, як масштувати якість в освіті? Бо у нас, знаєте, є такі, а, скажімо, кармани. Надзвичайно якісної освіти в суспільстві на рівні одного конкретного класу, однієї конкретної школи, одного якогось округоосвітнього. Але ніхто не знає, як зробити не одну якісну школу. Бо як зробити одну, ми більш-менш представляємо, а як зробити тисячу якісних шкіл, як зробити не один якісний університет світового рівня, а сотню. Оце те, що мене цікавить. І це те, що я буду досліджувати в Стенфорді. На цілий рік їдете навчатися, так так абсолютно. Вірно. І наскільки я знаю, потім по поверненню у вас має бути якийсь план, що ви маєте зробити реалізувати в Україні, от згідно того, що ви почуєте і дізнаєтесь в Штатах. Так, я сподіваюся, і це безумовно головна мета. Що після повернення у мене вже буде готова низка проектів, які я зможу почати втілювати відразу після повернення. А щось з цього я навіть спробую розпочати вже в Стенфорді, так. Користуючись можливістю переговорити з потенційними партнерами інноваційними організаціями в США, а і після поранення візьмуся за це повними силами. А чому не єль, наприклад, все ж таки? А, а для мене, наприклад, це дуже очевидний вибір. Бо в Стенфорді і в Каліфорнії в цілому сконцентрована абсолютно більшість освітніх інновацій в світі, да, починаючи від Coursera, всім відомої онлайн платформи найбільшої в світі і завершуючи інноваційними школами на кшталт Summit Public School А і інноваційними університетами Minerva School, яка це такий університет, новітній абсолютно, в якому немає лекцій, немає кампусів і які створили коли випускники і колишня адміністрація Гарварду і Стенфорду, і в них конкурс вже більше ніж в Гарварду і Стенфорду. І нагадаю нашим слухачам наш вайбер 067 670 20 57. Це для текстових повідомлень. Можете нам телефонувати 044 237 03 53, Вартість дзвінка згідно з тарифами ваших операторів. Можете приєднуватися до нашої розмови. Нагадаю на студії співзасновник освітніх курсів про Метеос Іван Примаченко. Ну і також переможець. Стипендії Стенфордської від України лише троє людей цього року поїде туди навчатися на цілий рік. Зокрема, це буде і ось наш сьогоднішній гість. Про все це з ним далі говоримо в нашій програмі. А цікаво, що це за грант? Він повністю все покриває чи тільки навчання. Тому що є гранти, коли там і проживання, і харчування, і доїзд. А є таке, що тільки навчання все інше за свій рахунок. На щастя, цей грант покриває все. Він покриває і навчання, і виділяється стипендія а, щомісячна для того, щоб можна було оплатити. А... Проживання в Каліфорнії, яке є надзвичайно дорогим. Тому я думаю, ну принаймні, у мене точно не було б грошей вчитися там, якщо б не було стипендії. А і тому да, так, все. покривається кампус, да як це а? Там ми самі шукаємо собі житло, так бо всі їдуть в різному складі. Хтось сам як я, хтось їде з родиною, та й відповідно а може бути і так. Та може бути і так. Да, відповідно, кожен шукає. А на родину теж є покриття от, фінансове. Є одна сума, яку потрібно розподілити ага. за власним розсудом. Відповідно, чим більше людей, тим це складніше, але тим не менше це принаймні можливо. Uh, і да, ну в Каліфорнії дуже дорого жити, тому о, дуже круто, що стипендія покриває все. Е, які б могли дати поради нашим слухачам, тому що в принципі ми вже перед цим говорили: от про те, що зараз є попит на таку додаткову освіту, підвищення кваліфікації, популярно їздити навчатися за кордон? От для тих, у кого можливо немає коштів поїхати оплатити, як їм знайти такий грант, як їм знайти таке навчання, які варіанти є? А ну насправді, по перше, у нас на Прометеусі якраз місяць тому запустилися курс як вступити в провідні західні школи і університети від благодій фонду українців за кордоном Ukraine Global Scholars А це така організація, яка на волонтерських засадах допомогла в офлайні вже кільком десяткам українських учнів вступити в провідні західні школи університет. Наприклад, минулого року, можливо, ви чули, один з їх випускників вступив в Гарвард, Стенфорд, Єль, Каламбію ще купу університетів на повну стипендію. І цей курс. А тепер безкоштовно абсолютно доступний онлайн, і він навчає якраз як вступити так, в топові навчальні заклади, як здобути стипендію на навчання, бо зрозуміло, що ну ми, українці, нам складно фінансувати, фінансувати це з власної кишені. І по третє. Чому повертатися в Україну? Я думаю, що це не менш важливий аспект. І там стоїть я можу а, до речі, перед цим ще додати з приводу от випускника Георгія Солодка, який вступив до 10 американських так. вишів. Окрім Гарварду, хлопець вступив до університетів Стенфорда, Дартморта, Колумбійського, Північно-Східного, Бостонського колицька також до коледжу Васар університетів ТАВСа в економіці, яка мені подобається. Вони сильні і кращі для зручного вступу. Хлопець скористався можливостями відділення Ukraine Global Scholars, яка надає інформацію про навчання в штатах. Їхати до Америки не треба, все можна зробити за допомогою інтернету і здати іспити в рідному місці, і хлопець е, обрав Гарвард, який надав випускнику грант на безкоштовне навчання 300 тисяч доларів на 4 роки. Абсолютно так. Але, от треба підказати інколи нашим нашій молоді, як це можна знайти, Ви знаєте, да. Тобто в цьому курсі там дуже докладний алгоритм дій: що потрібно зробити, щоб вступити, щоб знайти фінансування. Головна проблема, і наскільки. Які я це розумію на даний момент, тобто вже немає більше після цього, да, цього курсу доступності, немає відмовок, що не знаю як, не знаю куди. Там дуже докладно розписано. Головна проблема люди не вірять в себе. Люди не вірять, що можуть вступити в провідні західні університети. Але це абсолютно а, здійснена річ для Талановитих українців тут немає проблеми. Головне вірити в себе дивитися. Ну і в нас же непогана освіта, так? Тобто, для ми не гірші, ніж в, за кордоном в тих же школах отримують освіту для вступу в університет. А дивіться, ну все залежить в середньому, дуже залежить від з чим порівнювати, так але е, головне, що потрібно знати, що найкращі українці ну, не явно не поступаються нічим, найкращим західним так, абітурієнтам. Тому е, тут немає питання підготовленості. Е, можливо, лише трохи з англій. Війської мови, бо вона у нас традиційно слабка, але це швидко покривається, це не проблема. А головне, що немає впевненості, немає такого навіть думки часто у людей. Я починаю з ними говорити, що вони можуть вступити, що це не щось з області фантастики або щось що для багатіїв мільйонерів, які можуть своїх дітей відправити, як правило, такий потрібно... комплекс меншоварства. Да, да, то... Просто люди в це не вірять і відповідно не вступають. Але зараз ми бачимо, що все більше людей розуміють, вони бачать своїх друзів, знайомих, які це зробили. І вони розуміють, що це реально, і не потрібно бути багатієм для цього, бо майже всі все одно вступають на стипендію. А от ви вже почали про це говорити, і давайте все таки цю тему розкриємо докладніше для чого вступати і вчитися за кордоном, як потім ці знання можна застосувати в Україні. Наскільки угу. це реально? А ви знаєте, ну я думаю, що по перше це якість освіти університетської, бо в Україні університети досі дуже слабкі. І часто густо їх неможливо порівняти з якістю провідних західних університетів, це перша річ, чому варто вступати. Друга річ, що насправді це можливість всередини подивитися, як функціонують передові західні суспільства, щоб бути, набути можливість це втілити після повернення в Україну тут, і це певне, знаєте, щеплення від тієї ж корупції, бо коли людина шість років провчиться на заході. То ну, у неї вже, ну, вона бачила, як функціонує суспільство освіта, де корупція неможлива в таких масштабах, принаймні на побутовому рівні. І людина з цим щепленням повертається в Україну і з великою вірогідністю і тут буде дуже а, неприязно ставитися до корупції. І як це можна використати? Я думаю, що більшість знань, які ви набуваєте в західних університетах, вони є дуже практичними. А, тут немає проблеми, де їх використовувати на Заході в Україні. На заході більше а, можливостей для того, щоб на цьому заробити, напевно так, але в Україні набагато більше можливостей, щоб на щось серйозно вплинути. Бо на заході вже майже там базові речі всі зроблені в державі. А в Україні що робити, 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 можна внести свій вклад в історію. Дивіться, просто багато людей кажуть про те, що можна поїхати подивитися, як в ідеалі це має працювати. Приїжджаєш сюди, тут інші реалії, інші традиції, і оці всі знання треба якось щось з ними робити, аби їх пристосувати до того, що тут я б сказав, що насправді в таких передових кампаніях немає такої. Великого розриву між заходом Україною, тобто передові компанії організації намагаються працювати більш-менш в одних координатах, підходах і так далі. Тому подібне, звичайно, буде певний шок, але а, кращий шок від того, що ти вже да, тобі показали, як потрібно, і потім ти приходиш тут. Можливо, не так, як потрібно, і ти це виправляєш ніж. Навпаки, коли ти вже звик робити як не потрібно робити, і потім ти намагаєшся собі якось придумати в голові як потрібно що правильно робити. Я думаю, що набагато краще перший сценарій. Поговоримо далі докладніше і про ваші курси про метеос і про навчання за кордоном. Є вже запитання до вас і в вайбері. Я бачу, з цього почнемо нашу наступну частину на студії співзасновник освітніх курсів «Прометеус» Іван Промаченко веде програму Ілона Довгань. За кілька хвилин почуємося. НВ, кажемо те, що знаємо. Доброго ранку ще раз всім, хто слухає Радіон В студії Луна Довгань. Всім вдалого дня! Дякую, що з нами продовжимо далі говорити з співзасновником освітніх курсів Прометеус Іван Примаченко. В нашій студії говоримо про додаткову освіту, підвищення кваліфікації, навчання за кордоном. Адже ось пан Іван їде в складі групи з трьох українців до Стенфорда. Їх відібрали з. Понад 600-700 учасників, ось про все це говоримо просто зараз. Ну і також на інші актуальні теми, про які пише блогер в своїх колонках на сайті Нове Радіо НВ, кажемо те, що знаємо. Пане Іване, ну я тут зачитаю. У нас є цікава інформація. Ми про це говорили буквально вчора. Вийшла така цікава статистика, яку прилюнила компанія Research and Branding Group. Кожен десятий українець отримає додаткову освіту або підвищує кваліфікацію. 17% українців виявили бажання отримати додаткову освіту. Жителі міст сіл та інших населених пунктів приблизно однаково ставляться до отримання додаткової освіти. Якість української освіти жінки оцінюють трохи краще ніж. Чоловіки, чомусь так. Ось про це розповів нам аналітик компанії Олексій Ляшенко. Жителі обласних них центр і сіл краще ставляться до якості української освіти, ніж жителі міст, які не є обласними центрами. Теж розповів ось цей аналітик. І серед мешканців обласних центрів та сіл таких на 10% більше ніж серед жителів менших міст. Ну, ось це дослідження було в кінці травня. Майже 2000 тисячі людей взяли в ньому участь. Ще цікавий момент. Мати після дипломного світу в Україні або пройти перепідготовку можна на базі підрозділів університетів. Пише освітній портал Студвей, навчатися можна в спеціальних науково-методичних центрах. Відповідні підрозділи існують безпосередньо в організаціях та на підприємствах. Ну мені, наприклад, було спочатку цікаво, чому жінки вважають, що освіта в нас краще ніж чоловіки, і жителі сіл, ну як нам пояснювали деякі експерти, кажуть, що можливо в них не так багато вибору, й тому вони теж так вважають. Як би ви прокоментували так, я згоден. Що по ж, е, мешканцям сел, скоріш за все, ситуація просто те, е, в тому, що їм мало з чим є порівнювати. Е, і відповідно, коли тобі мало є з чим чим порівнювати, навіть е, дуже посередня або погана освіта виглядає краще, ніж те, що в тебе було в школі е, невеличкій, де один вчитель читав чотири предмети. Тобто, очевидно, що тут просто питання досвіду і порівняння. А що ж до е, різ, різниці між чоловіками і жінками, ну мож, я не знаю, нас. Скільки вона репрезентативна, наскільки там значний різниця, можливо, це просто статистична похибка. Але ну я думаю, що тут о, скоріше справа не стільки в статі, так скільки м -м, в якихось таких погрішностях да статистичних. А те, що дивіться, кожен десятий українець шукає собі додаткову освіту. Це означає те, що або вони спочатку не знали, куди їм вступати, вступили в той університет на той фах, який їм сказали батьки, або вони повчилися і зрозуміли, що це їм не дає те, що їм необхідно для роботи і що їм потрібно ще якось підвищувати кваліфікацію. Чи чому <звісти> я думаю, що це насправді дуже складна, якби комплекс проблем. Ну, по перше, так а це світовий тренд. Навчання протягом всього життя, світ, економіка дуже швидко змінюється. Відповідно, люди змушені постійно підвищувати кваліфікацію, і навіть отримувати нові професії, бо їх стало невигідно, Там залишилося мало місця для фахівців, а в автоматизації або просто змінилася кон'юнктура для ринку, і відповідно набагато менше роботи. А інша ситуація, вона, тобто, це з одного боку такий загальносвітовий, абсолютно феномен. З іншого боку, є суток. Українська специфіка. так По-перше, це те, що у нас 80% ну на 2017 рік молодих людей отримували вищу освіту. З них 60%, ну з усієї маси мається на увазі так молодих людей державну освіту. Відповідно, Ну ми розуміємо, що це, знаєте, як такі. Шведський стол і радянські туристи. Тобто люди приходять, вони не бачили ніколи стільки їжі в одному місці, вони починають набирати собою беруть, да, виносять а, в номери, потім це ну, вони не можуть з'їсти, воно не потрібно. І, а, така ситуація... За тиждень заспокоюються і да, вже да, починають. Да. Але у нас не можуть заспокоїтися вже 28 років. Да? І у нас ситуація, коли люди бачать, що є безкоштовна вища освіта. Вона, наче їм, не воно не зрозуміло, навіщо їм потрібна, але вона ж лежить ну якби можна взяти без а проблем. особливо, коли зараз так багато цих вишів в кожному, навіть так. маленькому містечку. Там теж навчають на журналістів, так, юристів. Так, так, Правда, хто навчає, то вже інше питання. Звичайно, і люди просто це беруть. Ну а чому не взяти? Якщо це легко взяти? Проблема звичайно в тому, що з одного боку величезна маса цієї освіти, вона дуже неякісна, Так і зрозуміло, що люди потім вже хочуть щось взяти нове, можливо, більш якісне. Можливо, ну, новий фах да, бо коли вони обирали, вони обирали дуже часто не з критеріїв, що їм справді потрібно, а що буде легше навчатися, чи що просто їм доступно, просто зараз це та сама статистика, коли ми бачимо, що зараз на право і філологію подано 60 тисяч заявок. А я хотіла з вами теж про це да, говорити. Да, так да. цікаво, mm -hmm. що таке засилля mm -hmm. юристів на такі спеціальності українські абітурієнти подали майже в 50 разів більше заяв ніж на математику. Ми mm -hmm. про це ось теж на днях говорили. Що теж така цікава статистика? А сьогодні буквально розповідали про те, от щодо Ринку праці, що найбільше тих, хто не має роботи і стоїть на біржі праці, це якраз юристи. А я думаю, що це теж надзвичайно цікаве таке явище, яке теж пояснюється не так просто. Тобто, по-перше, воно пов'язане з тим, що люди беруть ці місця державного замовлення в університетах на вищого світу, просто бо вони дуже легко доступні. І відповідно вони обирають не те, що їм потрібно, то ще легше. Звичайно, вони думають, що. Право або філологія їм піде легше, ніж математика чи фізика. З іншого боку, це, на мій погляд, відображення глибокої кризи викладання математики і природничих наук в школі. Бо а, якщо знаєте, ну. Гуманітарні науки, ти якби не зрозумів те, не зрозумів наступний урок, і ти можеш далі трошки не розуміти, але потім, як, як в фільмі, а коли там війна ця була, ну я не знаю, я може хворіла пропустила. да, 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 да абсолютно. Тобто, ти можеш якось рухатися. А коли в математиці ти не зрозумів одну тему іншу, потім ти відкриваєш третю, ти вже не розумієш взагалі, що там відбувається, і ти випадаєш. І тому у нас через низьку якість викладання, величезна кількість людей банально боїться математики, фізики, хімії. І ці люди банально просто не можуть вступити. Вони розуміють, що якщо вони зараз будуть вступати на ці е, спеціальності, вони вилітять звідти тим більше. Просто перед на, цим ЗНО склали, подивилися звичайно, бали. Звичайно, тобто люди е, бояться цих природничих математичних дисциплін, тому що є величезна криза їх виклад... якості їх викладання в школах зараз. У нас була е, минулого тижня в цій студії директорка ліцею бізнесу. Е, у них навчання з сьомого класу вони приймають і там от більше йде. Акцент, але не лише на математику, а, наприклад, там економіка, менеджмент, багато різних моментів. І театр, до речі, теж є, тому mm -hmm. що вони кажуть про те, що треба людям вміти працювати в колективі. Теж якісь постановки, ролей, роздача цих mm -hmm. ролей, з ними співпрацювати і так далі. Тобто вона теж розповідала, що до нас приходять діти в сьомому класі, і у них з дроб'ями проблеми. Абсолютно. І ну, це пояснюється природою школи, стандартна модель школи, коли ми. Там два тижні вивчаємо дроби. Умовно кажучи, якщо хтось швидше вивчив, він все одно сидить на цьому два тижні. Якщо комусь не вистачило часу зрозуміти, це То ми хай йдемо не далі. мить репетиторів. Так ми ну це хтось просто втрачає зацікавленість, а хтось втрачає розуміння, що відбувається, і на цьому завершиться. Дивіться було також таке дослідження про те, що незабаром вже не потрібно буде якогось такого конкретного фаху і вчитися там 6-7 років, особливо якщо ти там магістр, хоч бути, а що потрібно е, гарно е, вивчити відточити певні скілси, певні навички, тому що ці навички можуть тобі знадобитися потім в різних сферах, і обов'язково треба бути прив'язаним до чогось одного. Mm, ну я думаю, що істина десь посередині з одного боку. Звичайно, я погоджуюся, що різко виростає важливість таких загальних навичок, які важливі для будь-якої професії, вміння вчитися самостійно, так вміння працювати. В командах а, критичне мислення, креативне мислення а, ну нарешті, просто така психологічна автономія, коли людина сама може ставити собі цілі і. Складати план їх втілення, а не просто виконувати накази, чому, на жаль, часто густо вчать в українській та й взагалі у всіх стандартних школах по всьому світу. Але з іншого боку, специфічні для кожної професії навички, очевидно, теж залишаться критично важливою справою. Як ти не вивчає критичне мислення чи вміння вчитися самостійно, це не замінить тебе вміння програмувати чи оперувати. Так? Тобто, очевидно, що це буде комбінацією, але ці загально. А людські навички стають все більш важливими. Це факти. Я це. Є до вас запитання. Ось зараз зачитають ті запитання, які пройшли на Viber, Нагадаю, номер Viber 067 670 20 шістсот текстових повідомлень. І можете нам телефон телефонувати. Телефон нашої студії номер 044 237 03 53, Вартість дзвінка згідно з тарифами ваших операторів. Отже, що пишуть і що питають наші слухачі у нашого гостя Івана Примаченка, співзасновника освітніх курсів Прометеос. Е, Сьогун пише нам на вайбер: щоб підняти рівень української освіти треба опустити теперішніх так званих науковців з купленими дипломами за 5-10 тисяч доларів. Ну тобто, про те, що дипломи купили, а потім не можуть навчити. Ну я думаю, да, тут е, це важливе питання. Тут проблема псевдонауки, проблема куплених дипломів. А е, я б сказав, в цілому академічної доброчесності. Бо колись ми е, заради жарту проводили дослідження в провідних київських ви. Там виявилося, що 70% студентів списували на минулій сесії на кожному іспиті чи на більшості іспитів. Так, тобто, ну ви розумієте, що всі ці дипломи, навіть не куплені напряму, за таких умов вони дуже умовні. Тобто, це профанаційне абсолютне явище. Я погоджуюся, що поки ми не розберемося з псевдонауковцями, з списуванням масовим, все інше має доволі обмежену. Вплив на освіту давайте візьмемо дзвінок Доброго ранку. ви в ефірі Назвіться будь ласка. хто ви звідки? Владимир Олексійович з Києва. Будь ласка, ваше питання значить вопрос к вашому гостю. Он віддає себе отчет, что главная цель гранатодателей подготовка агентов влияния. Я не думаю, что он настолько наивен, что считает их такими альтруистами. Цікаво, собі, що люди досі так думають. А, да. Весь світ їздить навчатися в різні країни. А, та ну ви знаєте, а, звичайно я думаю, що я не переконаю нашого слухача, бо він вже впевнений, що якщо я не погоджу з ним, я агент впливу принаймні в майбутнє або вже готовий. Але а... впливу поширення хороших знань. Да, да, впливу поширення хороших знань. Насправді а, ніхто не приховує з донорів, так що будь-які грантові програми служать тому, щоб виконати а, повпливати на світ і виконати. Ті бажання, які хочуть здійснити донори, але ці а, бажання вони не є а, якимись зловісними. Так як правило, це бажання а, поширити якість і покращити якість управління іншими державами, поширити демократію, допомогти людям, а, які справді потребують допомоги там освітньої, медичної тощо а, і. Тут багато не тільки гуманістичних цілей, тут є і доволі прагматичний розрахунок. Якщо а, сусідні з тобою держави стають більш сильними, більш потужними і більш ефективними, то у тебе буде менше проблем з поганими сусідами. Тобто, це одночасно і більш демократичні цивілізовані. Так, так, звичайно, ми ж всі хочемо в реальному житті жити як з сусідами, які а, ну, якби успішні а, і з якими приємно мати справу. А, я думаю, такі ж цілі у всіх донорів, і вони, що найважливіше, це ніколи і не приховували. Я думаю, що це дуже благородна ціль, і те, як буде все більше і більше справ робитися в майбутньому. Ну це відповідь на ті запитання, що а навіщо їм це потрібно? Що вони ось роздають кошти, безкоштовно щось це роблять, щось тут не те. Так, да абсолютно, тобто є і м, така ідеалізм, просто що це не лише в Україні, да, да. а і інші, це, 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 теж. в інших країнах по всіх країнах, звичайно, величезна кількість людей в США навчається за гранти за донорську підтримку. Так, почули. Є багато дзвінків, але спробуємо взяти ще один, тому що в цій частині вже незабаром маємо переходити на новини. Доброго ранку. Ви в ефірі. Назвіться, хто ви звідки? Доброго ранку. Ви в ефірі. Добрий э, ранок. Як вас звати звідки? Так. Просто пускайте гость прокоментувати. Я вважаю, що у нас дуже багато лишнього вишого образования, що виноваты в этом роботодателі. они в 80% случаев пишут требования высшего образования к тем специальностям э, э, людей, да, работников, которые оно там вообще не нужно. То есть продавец-консультант с высшим образованием. Зачем? И это вынуждает людей идти, получать высшее образование, качественное, некачественное. Это другой момент, но сам факт того, что они перегружают, и ну, они не хотят учиться, І ми змушені окей, почули. Дякую, пане Романе. Будь ласка, коротко. Ну виснете, я думаю, що тут є певне зерно істини, але це проблема курки яйця. З одного боку, у нас є величезна просто інфляція, безцінні дипломів. Так 80% людей отримують дипломи про вищу освіту. Звичайно, роботодавці це починаються писати, бо це відсіює вже зовсім неадекватних людей, які ну взагалі не змогли навіть за таких умов отримати диплом. Обдається думаю, ну, це взагалі хтось, хто не може працювати, якщо він не зміг навіть в Україні диплом отримати. З іншого боку. Я погоджуюсь зі слухачем, це часто густо є абсурдом, бо е, ну, це майже нічого не говорить, а ще знову штучно роздуває да, це бажання нахапати дипломів, навіть коли вони абсолютно не потрібні. Єдиний спосіб держав... ну, вийти з цього це не роботодавці, це не люди, це держава, яка зменшить просто це величезну роздачу дипломів. І гроші, які виявляються, сконцентрує на тих місцях, які залишилися, щоб зробити. Їх набагато більш якісним навчання в університеті більш якісне. Продовжимо нашу розмову за кілька хвилин. В Студії працює на Довгань. У нас в гостях співзасновник освітніх книг-курсів промтеос Іван Примаченко продовжимо за кілька хвилин. Зараз зробимо невеличку перерву на новини. Радіо НВ, дізнайся нове. Нагадаю також наш вайбер 067 670 20 57 для текстових повідомлень і телефон студії 044 237 03 53. Є запитання до вас, пане Іване. Навіщо вам ті американці? Вас питають. Хіба не можна українського світу просунути до світового визнання? Ви перетворитесь на агента впливу з патріота, якщо ви таким є. Ви знаєте, я думаю, що якраз щоб Україну просунути в авангард світової освіти, що я і збираюся зробити, а спочатку потрібно подивитися найкращі практики, особливо найкращі інноваційні практики, які тільки виникають. І потрібно це дивитися в Каліфорнії, потрібно це дивитися в Бостоні, це потрібно дивитися в США, бо більшість освітніх інновацій зараз сконцентровані в США. Це нові шкільні моделі, це можливість подивитися, як має функціонувати школа майбутнього школа, яка заснована не на зазублюванні факт-факт алгоритмів, а на вивченні цих компетенцій, про які ми говорили щойно, да вмінню вчитися самостійно, автономії психологічна, вмінню, скажімо. Працювати в командах креативному мисленні тощо, це можливість подивитися, як же засновуються нові якісні університети світового рівня, бо в Україні ми такого побачити не можемо. І це величезна кількість можливостей типу подивитися на найкращі зразки на заході і принести потім їх в Україну, модернізувавши їх і підлагодивши під українські умови. Я ж Прометеус зробив так само. Я в 2011 році подивився перші три масових онлайн-курси Стенфордського університету. Розібрався, як це робиться. і створив український прометеус, так? І це, це було онлайн. Я не їздив туди, і я просто дивився через інтернет. Якщо я поїду, за 10 місяців я зможу Подивитися, розібратися і провести в Україну нападок більше. І я думаю, що це єдиний спосіб а, стати лідером освітнього змагань в світі для України. Тут Руслан запитує в Вайбері вас, як підвищити освіту в селі, якщо ніхто з молодих людей не хоче за ті мізерні кошти їхати сюди сюди навчати. Це окремо, Я вже питання. знаю, як ви скажете, да. читайте Прометео. Да, дивіться, да, головне, да, щоб да. був інтернет. Ну ні, ну і насправді eh, Метеос, безумовно може бути дуже корисним, дуже ефективним, особливо враховуючи, що зараз є мобільні додатки, через які можна дивитися курси навіть без інтернету після завантаження відео, але все ж таки це не замінить школи. Так, це не замінить школи. Тому eh, єдиний спосіб це зробити, це повністю реформувати шкільну систему eh, в Україні. І eh, один з найбільш, напевно, Оно важливих кроків тут це реформа підготовки вчителів, так бо справа ж в чому насправді глибоко зарплати вже підвищили. Але вчителі все так само йдуть найслабші абітуєнти йдуть на педагогічні університети. А в педагогічних університетах твориться те, про що в ефірі не можна говорити. Да? Ну, тобто творяться абсолютно дикі речі, перебільшення. І потім найкращі з тих, хто прожив ці педагогічні університети вчителі... А ви вчилися в педагогічному університеті. На щастя, я ні? навчився, але я мав на можливість поговорити і побачити дуже велику кількість речей, як це відбувається. По-друге, лише за останні кілька місяців ми всі мали можливість можливість побачити, як декани, наприклад, провідного педагогічного університету України розповідають про змову в організації Об'єднаних Націй проти України. Щоб Давайте візьмемо дзвіночок. Доброго ранку. Ви в ефірі. Хто ви звідки? Блин. Так, ви нас чуєте? Ви в ефірі? Так, збирається довго з думками. Візьмемо наступний дзвіночок. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку, Київ Тамара. Я хочу запитати вашого гостя, чому в таких країнах, на які ви так орієнтуєтеся, Сполучені Штати, Канада, діють так звані програми мігрантські карт і такі інші. І зараз президент Америки каже, ми не будемо брати будь-кого, ми будемо брати тільки розумних. Вибачте, якщо в них ну, так така це дуже щодо життя, а щодо навчання і, і до навчання теж, якщо в них такі гарні освітні програми, чому ж вони там не кують кадри? І Якраз там дуже популярні наші айтішники, індуси, такі інші. І друге. Питання, скажіть, будь ласка, в чому тоді ви кажете, що сам повинен навчати, вчитель повинен дати базові знання і давати поставити освіту так, щоб будували зв'язки між нейронами в голові. Освіта дуже була добра, тому що наші люди не розумні, розумієте? А ці всі освітні нововведення ну, щоб... трішки маніпуляції є, тому що е, сказали не про те, що сам має навчатися, а в тих випадках, коли, наприклад, в селі не вистачає викладачів, в... давайте говорити правильно. Так, да, ну це вміння вчитися самостійно, mm. бо скільки б вам найкращий вчитель чогось не навчав. Рано пізно ви вийдете зі школи, і ви ще багато десятиліть маєте навчатися самостійно. Вам вже не буде вчитель приходити в 40-50 років, і вам уроки читати зранку. Да. І головне в школі це не навчитися зазубрювати, а навчитися ось так от думати, щоб були зв'язки між нейронами. Звичайно, а повертаючись до питання Сполучених Штатів Америки, дивіться: я абсолютно не ідеалізую американську освіту. Потрібно розуміти, що середня школа в США слабка в цілому. Університети дуже, дуже потужні а в школах є осередки надзвичайної якості, можливо, найбільшої в світі, але це дуже вузький прошарок. Середньостатистична школа, американська слабка, це знають американці, це відомий факт. Це всі визнають. Але я ж буду дивитися на середньостатистичну школу американської правда, Я буду дивитися на найкращі зразки того, що я в США відповідно в світі. І саме це я хотів би використати потім в Україні. Тому тут немає жодної ідеалізації американської освіти. А будемо дивитися, будемо брати те, що найкраще будемо це підлаштовувати під українську мову, Безумовно, копіювати сліпо нічого не можна і не потрібно. Ну мабуть, Френсіс з це це якраз серед тих, от кого треба слухати, Так, да, звичайно, і заради цього, принаймні, хоча б поїхати в Стенфорд і послухати цю людину. Пишуть нам на Viber. Любов Пащенко, яка неймовірно мудра, молода людина, море задоволення слухати цю людину. Хай здійсниться все, що ви задумали. Дякую. Ось таке. Дякую за те слова. Моя сестра закінчила, пише нам Руслан. Моя сестра закінчила школу з золотою медаллю в університеті, так, також непогано навчалася, але все, що їй запропонували по роботі, це вчитель української мови і літератури на півставки, тому вона поїхала на роботу в Польщу. Ну, ви знаєте, мені здається, навіть доволі трагічно, що звучить така фраза, що все, що запропонували, це лише вчитель. І ну мені здається, в країні, коли має бути ситуація в майбутньому, коли людині, які запропонували бути вчителем, вона має пишатися цим і отримувати величезне задоволення від цього. І тут, звичайно, питання не тільки в грошах, так очевидно, тут питання, в тому що ми вже торкнулися. В якості підготовки, а відповідно і повазі до вчителя. Бо якщо люди будуть знати, що стати вчителем надзвичайно складно вступити в педагогічні вище складно і завершити їх ще складніше, буде величезна повага. І тоді люди не будуть їздити в Польщу а будуть їхати а, а, в українські так навчальні заклади і там викладати. Візьмемо наступний дзвіночок. Доброго ранку, ви в ефірі. Хто ви звідки? Доброго ранку. утра, Харків. Андрій, хотів коснутися такого аспекту обучення. по моєму мнению. Сейчас э, учеба строится таким образом. Родители смотрят, кто в данный момент более востребованная какая профессия более востребованная. Отправляют детей учиться в университеты, в колледжи там, и так далее. Э, дети, не понимая, что такое вообще эта профессия означает и что, что это вообще такое, учатся, ну, скажем, из-под палки или с э, трудностями определенными. А потом они получают эту профессию, она им не нравится. Чому И питання, вони... пан Андре? Да, да. Вот как вот с этим, как как по мнению гостя, как как быть с этим? Как как понять ребёнку, кем он хоче быть? Па дякую. Я згадую. Знаєте, є за кордоном часто розповідали про такий досвід, коли вважається нормальним одразу не вступати в Виш, а рік взяти для волонтерства мандрівок розуміння, що угу. далі робити. Абсолютно гарне запитання від нашого слухача. Я думаю, що головний тут підхід єдине можливо це спробувати провести експеримент. Так ну. Дитина абітуєнт, вона визначає, при тому не в 11 класі бажано, да, ще в дев'ятому, тому десятому, як мінімум. А що їй цікаво, якийсь спектр професій, 5-7 професій, і потім вони разом з батьками чи самостійно будують а, такий список експериментів, як можна спробувати, чи справді мені подобається ця професія, чи мені подобається лише ідея про цю професію, так. Можна пройти онлайн-курс безкоштовний, щоб ну, зануритися, чим займаються власні люди, так в університеті, коли вивчаються професії. Можна спробувати влаштуватися на якийсь волонтерський проект, як ви правильно говорите. Можна спробувати на якесь стажування, так, в компанію чи організацію влаштуватися. Можна спробувати самостійно зробити невеличкий проект, навіть дуже аматорський, з цієї галузі, і подивитися, чи вам це справді заходить, чи це просто ваша така ідея, фантазія, яка розіб'ється. Обральність, і якщо б всі займалися от такими експериментами, я думаю, у нас відсоток тих, хто справді влучно обирав професію свою був би на порядок, щонайменше більше щодо Прометеуса на в інтернеті цей сайт prometheus.org.ua, Скільки зараз у вас уже напрямків там? Вже більше 80 курсів по дуже різноманітних напрямків, починаючи від. Основ програмування, а підприємництво, англійська мова, самовдосконалення, все державна служба в мене є знайома, я здається, вам вже розповідала цей досвід, як я дізналася про Прометеус. Коли одна моя колега-редакторка на Прометеусі навчилася, як робити сайт, mm -hmm. і почала цим займатися, пішла з телебачення, і от наскільки їй зараз подобається, і вона в цій сфері, в цій професії, і це інший матеріальний дохід, і от вона зараз кожну зиму їздить в теплі країни. Там їх це можна там і працює. Там їх переживає ці всі зими, коли ми тут не любимо. І нам дуже холодно, і вона звідти по інтернету працює. Те от собі такий варіант зробила, і так змінилося її життя. Що у вас найпопулярніше на Прометеусі? А найпопулярніше це програмування, безумовно, і це, і курси про те, як створити власний бізнес чи стартап. А то бачимо, що українці ну і звичайно, курси особистого розвитку. Так, там стрес, боротьба зі стресом очевидно в Україні. Але таке найголовніше це безкоштовне ж тут. Навчання Все це безкоштовно, да, звичайно, можна підготуватися до ЗНО. Є цикл курсів: як створити власний бізнес, технологічний стартап в Україні, громадянського світу. Та ви мені говорили, що є ще курс для вчителів української мови і літератури підвищення так, кваліфікації. Так, є Кілька курсів підвищення кваліфікації для вчителів щодо критичного мислення. Ми нещодавно, буквально на днях, запустили курс української мови літератури від мистецького арсеналу фахівців. Дуже цікавий курс, який дозволяє вчителям по іншому подивитися на українську літературу і стандартні твори в програмі. Е, є у нас ще багато запитань на вайбері. Я вже їх вам зачитаю після ефіру, тому що вже ну на жаль, швидко так час пролетів, і багато запитань ще залишилося до вересня, поки ви поїдете. Можливо, ще вдасться поспілкуватися. Тому Жальність. що дійсно е, таке питання е, дражливе і взагалі цікаве. Бачите, багато дзвінків і багато запитань залишається. Нагадаю, наші студії. Майже годину ми спілкувалися з півзасновником освітніх курсів «Прометеос» Іван Промаченко. Дякую всім, хто приєднувався до нашої розмови. Хто нам писав, телефонував, слухав нас. В Студії працювала Ілона Довгань. Радіо НВ кажемо те, що знаємо. Радіо НВ